Медичні заклади Володарського району оновлюються та стають сучасними. Ярмарок професій у Володарці. У селі Ловен встановили контейнер для сортування сміття. Володарка готується до Великодня. Благоустрій – коли ж зупинимося шкодити самі собі. Міська програма Тетіївської ОТГ «Турбота в дії». Рятувальники та лісники Тетіївщини провели спільне тренування. У Тетіїві підписали меморандум про співпрацю.